Сьогодні відеохостинг YouTube святкує свій день народження. Саме цей день, 14 лютого 2005 року, в американському місті Сан-Бруно, штат Каліфорнія, дизайнер Чад Герлі та програмісти Стівен Чен і Джевет Карім створили сайт, куди користувачі легко могли вивантажити короткі відеоролики, які потім переформатовувалися в формат флеш-відео, який тоді підтримувався переважною більшістю інтернет-браузерів. Я в зоопарку. Саме так називається перший відеоролик, який з'явився на сайті 23 квітня 2005 року. І станом на сьогодні його переглянуло майже 46 мільйонів користувачів. У 2017 році YouTube визнано другим за відвідуваністю сайтом мережі інтернет. 4 жовтня 2015 року на відеохостингу YouTube з'явився канал Пірятин TV, завдяки якому ви маєте змогу переглянути будь-які актуальні події Пирятинщини в зручний для вас час.